телемарафон Save АТР «Голос Крыма» Майя Бута в эфире. И моя вечерняя программа, которая всегда называлась «Прайм». Вот, а теперь это такая финальная часть нашего марафона, и в ней всегда стараемся беседовать с людьми, которые очень сильно неравнодушны к Крыму, к нашему народу, к нашему телеканалу и к Украине вообще. Сегодня у меня в гостях человек, который очень люблю и давно знаю, по крайней мере, несколько лет. Это Алла Мартинюк. Привет, Алла. Привіт. Я дуже рада знов тебе бачити. Спасибо. Але шкода, що саме за такої сумної теми. Навіть просто дивишся на це Сейф АТР і серце розривається на частини. Тому що я вважаю, що прибрати канал, це як відрізати повністю. От останній такий шматочок був, який нам було таке відголосся з Криму. І зараз у нас оце відібрати, це все, це просто вже повністю відрізати нас. Крім того, що окупована територія, то хоча б було якесь віщання і якесь таке споріднення між півостровом і взагалі Україною, світом, тому що АТР транслюється по всьому світу, можна побачити його всюди, новини з Криму, і там люди теж дізнаються, що відбувається насправді. І це жахливо. Потрібно боротися, потрібно підійматися. Я вважаю, взагалі, хто зараз нас навіть слухає, що потрібно підійматися не тільки заради того, щоб закривали проросійські пропагандистські канали, такі як наші всі інші, але підійматися для того, щоб зберігли такі важливі канали, як АТР. Понимаешь, в чем дело? Не все, понятно, сейчас у всех свои проблемы, да? И все митинги, и митинги, акции, и все остальное прочее, но просто есть вещи, которые можно уничтожить, а потом очень трудно восстановить, потому что телеканал АТР — это не просто, знаешь, там собрались люди, включили камеру и начали работать. Это вот как Зеленский сказал, что Крым — это сердце Украины. Так вот, АТР — это сердце нашего народа, в котором входятся все сосуды. То есть тут все. Тут и про мирную жизнь я же говорить не буду. Там был оркестр АТРовский, детские коллективы там были, все. Там канал был успешный, прибыльный, рекламу там носили ведрами. Это не то, что в изгнании быть, да. Вот. Здесь мы совершенно стали другими, мы отменили все развлекательное вещание и говорим только про репрессии. И я просто не вижу нигде, а где это будут показывать, если не мы. Кто это вообще увидит, эти аресты, обыски? Кому и как эти люди там останутся? Они что будут думать? Все, там, да, алло, алло, там у нас тут беда, а на том конце провода гудки, и все. И люди просто не понимают. Они так, знаете, как это такое возможно? А вот как возможно? Вот понедельник отключили радио Майдан. Это радио, вот как слово Майдан, радио Майдан, оно только раньше чуть слово Майдан стало знаменитым на весь мир, да, 16 лет назад было создано, потому что это наше слово общее, да. И это радио Майдан вещало 16 лет беспрерывно. Было гордостью крымских татар в каждом приемнике везде. Да, скільки журналістів, скільки ведучих, скільки новості, редакторів пісні, вклало туди свою душу. І це жесть, тому що вот, и сейчас понедельник, у нас не осталось денег оплачивать услуги просто с вышки, чтобы вещать на Крым. В Крыму сигнал пропал. Следующий на очереди, там долги огромные, спутниковое вещание опять, это детский канал Ля-Ле. О нем тоже мало кто говорит, но на секундочку, это единственный канал вообще в мире, который вещает на крымско-татарском языке для детей. Ля-Ле — это тюльпанчик, такая эмблема красивая. Он вещает для детей только на родном языке. Благодаря чему, вот мы перед эфиром говорили, почему ты не говоришь по-крымско-татарски, потому что вот так. Да, крім того, що дійсно і так мова, на жаль, відмирає, можна сказати, тому що не всі розмовляють в Криму на кримсько-татарській мові, і, звісно, це треба популяризувати. Так, як в нас зараз популяризується українська мова, так це має в Криму відбуватися. Так, і зараз і стільки було зроблено для того, щоб дійсно ці маленькі діти могли чути свою рідну мову, і особливо ті діти, які дійсно володіють. І там же, мабуть, і казки були, якісь розвиваючі програми. Звісно, це все АТР озвучував, переозвучував. І тепер цього нема. Я вважаю, що це взагалі... Смотри, пока еще это есть, с архивов еще идет, и мы, вот недавно премьера была, вот в маленькой студии, было 6 студий озвучки детской, да, вот одна осталась студия, где наши энтузиастки, просто люди, девчонки, и приходят разные крымские татары, дети, озвучивают мультики, и вот недавно премьера была, да, но это все сложнее, чем раньше было, ты понимаешь, да, а сейчас вот этот канал на очередь на отключение, значит, и одновременно я читаю вчера, там, позавчера,
Значит, решение президента, там указ, крымская платформа, создать крымскую платформу и утвердить программу развития крымско-татарской мовы там до какого-то года. У меня вопрос, а как вы будете ее развивать, если у вас канал единственный, который вещает для детей 24/7, отключится, и дети просто не будут слышать свой литературный язык? А в школах русский язык тоже запрещают. То есть вы действуете примерно то же самое, как там. Да, там отменяют уроки крымстарского языка, делают его необязательным, а здесь, значит, делают так, чтобы телеканал ЭТР не смог оплачивать спутники на Крым, куда мы свою же собственноручно сделанную продукцию, озвучки вот эти все для детей, значить, транслируем круглосуточно на протяжении последних там всіх лет. Ну, ти знаєш, взагалі, ну, звісно, що саме головне це те, що цей канал транслюється в Криму, так? Ну, конечно. Але не тільки це, а тому що дійсно тут правдиві завжди новини. А це зараз не всюди є. Мы же на олигархов не работаем. Так, Чё так. нам Тому брать? я кажу, що Да. я б взагалі багато каналів би закрила, а цей ще більше вклала фінансування для його розвитків, для появи нових якихось програм, передач. Ну, тому що тут взагалі... Ну, слушай, вот мы, смотри, в выборах не участвуем, Да. в партиях не состоим, да, мы, не мы політичні, про да. государство, Так, про так, державу. Мы компромат не публикуем ни на кого, значит, там заказных Я б назвала, знаєш, реалії усього, без перебору і без пропаганди. Нас это не очень интересует, мы хотим Крым вернуть. И вот я слышу про возвращение Крыма, очень часто в последнее время Зеленский говорит. И как-то слова у меня вообще не совмещаются Так, с делами. А вот как ты на это смотришь? Я не знаю, что происходит на самом деле. Нас обманывают, нам пытаются какую-то красивую картинку продать. Или Ну, я вважаю, що це взагалі, звісно, якесь йде політичне замовлення і пов'язано, звісно, з Росією, тому що там явно невигідно. А про те, що от припиняється фінансування каналу, і він може бути закритий, взагалі знищений сам АТР. Тому що там, щоб в Криму його транслювали, справдиво цю інформацію, все, що відбувається, і було таке підкріплення кримського народу, воно буде, це блокує абсолютно підтримування кримського народу інформативно. Ну, тому я вважаю, що це не просто так, що бах, і він закриється, цей канал. То есть ты думаешь так, потому что выгода понятна, так, чья, да? Да. Но они просто празднуют. Або якби не було вигоди ніякої, то чому не допомогти зараз прискорити, і знаючи, скільки відій вже зробили, до яких ви зверталися вищих кіл, там, і я так розумію, що і судова справа якась, да, чи ні? Ні. Ну, але ж, ви ж не просто сидите і тільки робите пости в Фейсбуці. Тобто зроблено дуже багато дій. А влада ніяк не допомагає прискорити, відновити фінансування. Знаешь, і погасити борги. За все время ни один представитель власти не пришел на наш телеканал. Ну вот. Я бы показал этим. А тому що ви не будете говорити те, що їм потрібно транслювати. Да я бы хотя бы показал бы им, что сделали с каналом АТР за последние 1,5 года. Наш пустой второй этаж, где был ньюзрум, где мы делали новости по 7 выпусков, по 8 в день. Утренние эфиры для Крыма, дневные эфиры, вечерние эфиры. Это все вот вашими стараниями, господа чиновники, доведено до состояния телемарафона «Спасти АТР», и которые смотрят в Крыму люди и недоумевают, зачем вы существуете вообще. Так, без шуток. Мне даже, честно, даже зла на вас нет. Это просто какие-то, не знаю, только политические трупы могут так себя вести, потому что, знаешь, это какой-то вот люди, которые думают, что вот после них хоть потоп, и вот они сейчас завалят АТР, потом уйдут и будут жить дальше нормально. Вот так. Будемо сподіватися все одно на краще. Да нет, мы-то... Ти так воюєш, чесно, я спостерігаю. І скільки артистів і медійних людей підтримують це. Дякую всім, хто це робить дійсно. Тому що це дуже важливо. І тому я вважаю, що буде все ж таки прогрес і збережений цей канал. Я дуже в це вірю і сподіваюся на це. А ти оптимістка сама по себе? Так. А з чим це зв'язано? Много радості в житті? Навпаки, багато перепон, випробувань в житті. І якщо не бути оптимістом, то можна взагалі вже, знаєш, лягти, скласти руки і чекати на смерть, знаєш. А я вважаю, що це саме гибле і притаманне слабким людям. А я дуже сильна людина. І чим більше випробувань в житті, тим більше я, це сприймаю як виклик. Хто кого. І тому треба боротися, йти далі, перемагати, робити якісь висновки. І без позитивних думок я взагалі вважаю, нічого не буде. Тому що наші думки усі, вони матеріальні. І ти собі ставиш програму якусь в голові. Тобто збиваються усі твої страхи. Тому що, знаєш, як буває, чим більше цього я боюсь, там
ну там ото і збудеться. А якщо ти відпускаєш це все і віриш в позитивне, то навіть якщо не зараз, але з якимось часом пройде якийсь час, коли ти будеш готовий до цього, і в тебе все будеться. Дуже це важливо. Тому усім бути оптимістами. Я скажу зрителям нашим просто, как люди к нам относятся. Вот пример этих людей. Вот это Алла Мартынюк, человек, который мы договорились, что она придет к нам в эфир нашего марафона. Она утром мне звонит, говорит: все, я умираю, не могу ничего с собой поделать, почти не спала. Съемки с 5 утра, плохо себя чувствую. Ну, почему-то я был уверен, что она все равно придет. Я решил просто подождать. Она мне говорит: все, я на съемках проплакалась, отсмеялась, проплакалась, пришла в себя и приду. И вот она спала 2 часа, Алла, и пришла к нам в эфир. А что ты плакала-то? По сценарію так треба. А скажи, в жизни не плачешь? Та, ну, плачу, але, до речі, ти знаєш, я рідко дуже плачу в житті. Дуже рідко. А спочатку мене це хвилювало, тому що це, мабуть, це такий якийсь захист. Не показувати свої слабкі місця, свою біль. А потім я навчилась транслювати свої емоції в професію. Це дуже круто, і це дуже багато акторів взагалі, навіть відомих дуже, теж так роблять. Тобто в тебе щось відбувається в житті, ти це накопичуєш собі, потім приходиш на майданчик, і там оце все вже туди от проживаєш. І тоді так А то есть ты вспоминаешь все неприятное, что было в последнее время расстраивало? Це як така, знаєш, от є психотерапія навіть, коли психологи там, ти приходиш до нього з якоюсь проблемою, тобі кажуть про те, що якщо повністю її не перепрожити заново, навіть якщо це відбулося щось там 10 років тому чи 5 років, а воно сидить в тобі, воно все одно буде давати знаки. Тобто це можуть бути навіть якісь захворювання потім виникати, ще щось там, чи ти, а якщо ти перепроживаєш це повністю, от навіть там, не знаю, чиюсь смерть, щось таке, те, що дуже важко тобі, в житті, от ти з чимось зіштовхнувся, чи там, я не знаю, зрада, просто там навіть коли друзі тебе там зрадили, там ще щось. Якщо ти це відкладаєш, робиш вигляд, що там, забув і забув. Але ти розумієш, що десь там засипаючи вночі згадав, чи там буває там ситуація якась, і воно все одно в тебе повертається в голові, значить ти це не відпустив насправді, не прожив. Знов це все згадати, згадати це все, я не знаю, прокричати. Це є такі практики навіть, проплакати. От прям настільки, щоб вже було все одно дійсно, щоб відпускало. І от в нас отак в акторській теж професії ти приходиш, там фігачиш, а вдома вже така душка. Я кажу, що акторки – це самі класні дружини, тому що вони на роботі так втомлюються і стільки емоцій там викладають, що вдома вони вже, от як я сьогодні прийшла, я тільки так, донечок, там, дайте мені поїсти, чи там швидко я сама приготувала, там помила все вдома і побігла до тебе. Застигла ще навіть. Так ти ще з зйомочної площадки домой заїхала? Так, в мене було десь 50 хвилин. Я за цей час прибрала кухню, приготувала вечерю дітям за 50 хвилин і сюди вже приїхала. Мені навіть стидно, таке відчуття, що я маму украв. Ні, нормально, вони діляться. Для таких, вони вже звикли насправді. А скільки лет твоїм дітям? Старші 14,5 роки, а молодші 11. Старша вже працює. Де? Крім того, що вони знімаються, так, вона пройшла кастинг на постійну ведучу в соціальну мережу одну. Не будемо рекламу тут робити. Мабуть, не можна ж мовити. Коротше, одна, LifeMe є така всесвітньо відома соціальна мережа. І вона там щодня має англійською мовою, тому що це тільки розраховано на іноземців. Вона прямо бездоганна. Так, тому що вона хоче поїхати в Америку, бути там кіноакторкою, зіркою Голлівуду. Хто її навчив англійської мови? Вона, по-перше, десь вже років 3 чи 4 зробила для себе, прийняла рішення для себе точно, що вона хоче там жити. І вона, по-перше, в школі, в ліцеї гарно вчилась, а потім я її ще репетитора наймала, тобто вона онлайн займалась, але недовго, місяців 2. Як вона навчається, вона всі серіали англійською мовою дивиться.
постійно, тільки англійською мовою. Всі Ну передачі. да, мне шведы дивлюся. рассказывали, что Это дуже гарна как техніка. шведская нация научилась говорить по-английски. І, до речі, ну, давай розкажи. Без титров. Ну, сериалы с титрами, Да. но не озвученные, да. Да, так вчиться. І вона зараз вже там в топ виходить, і минулого разу вона бразилянку вчила українській мові. І завдяки цьому там дуже багато людей Научилась пішло жестикулировать еще, да, при Це этом? було дуже смішно, тому що бразилянка її там вчила її мові трошки, а українською мовою вона так нормально в неї виходило, але це так прикольно було дуже. А твоя Тобто, дочка бачиш, моя дитина ще популяризує нашу мову. Ось так от, за кордоном. Да, ничего себе. Да. Ну, за що? Вона розуміє, що мені потрібна допомога. Ми вдвох, тобто я не одну, я самітня жінка. І я з 14 років теж почала працювати насправді і вже допомагати своїм батькам. І вона каже: мама, це в мене карма, вона як по твоїм стопам пішла. Але їй подобається, вона відчуває, що вона потрібна і що вона може щось зробити. І це дуже класна практика. Як і в спілкуванні, і в мові, і вона має сама придумувати постійно різні теми. Умничка. Да. Ни разу ее не видел, только на фотках. Треба буде вже якось. Но она з цим такая зібратися. вообще, Да. вид у нее прям, не знаю, серьезнее, чем у тебя. Ну, дякую. Ну, бывает, я так фотографии смотрю, она такая прям серьезная. Ну, в неї характер так більше такий. Я не знал строгий. никакой соцсети, просто вижу на какие-то ролики. Я там не знала. записывают. Це мене взагалі покликали спочатку, але я не захотіла. Ну я не можу це фізично просто. Я навіть їсти не встигаю, які мені ще ефіри там проводити. Слушай, я помню, ты как-то год назад была в эфире у меня и жаловалась, что работы мало. А сейчас прям вообще-то, я смотрю, у тебя очень много работы. Дійсно, був такий нелегкий етап в житті. Десь, довго. Прям рік тому, може, півтора року, ні? Ні, це було в цьому, в 20-го року це було, минулого року. Я тут була, можливо, там півроку тому. От, і, я не скажу, що зараз прям так багато, просто що в мене з'явився проєкт, серіал. На фільм «Стрім» знімається, Роман Барабаш, режисер, серіал «Трикутник долі» називається. І от до 14 березня я там знімаюсь. Далі теж вже якісь проби є, буду туди теж. Сподіваюся, що, знаєш, як та робота притягує роботу. Я тебе сказал после нашего эфира, что попрет у тебя. Да. Воно так трошки чекали на попрят, але починає діяти це все. По-перше, Новий рік розпочався, і воно ж має щось вже змінюватись в житті, правильно? А думки-то оптимістичні, тому все добре. Тому потрібно думати оптимістично. Так, давай теперь про страну. Да. Тут как-то оптимизм, есть и оптимизм, и не оптимизм. Вот я все-таки считаю, что женщины, тем более такие, как ты, не какие-то там пустышки, вот все точнее чувствуете. Что нас ждет в ближайшее время? А я думаю, що, знаєш, як оця пісня «Перемен требуют наши сердца». Опять Цой. Это Цой меня преследует с 15 моих лет, не твоих. Да, я його дуже люблю. Будуть зміни, я відчуваю якісь. По-перше, важко поки що зрозуміти, краще будуть зміни чи гірші, тому що тут, дивлячись на те, що в нас політв'язнів все збільшується і збільшується, тобто, Андрій Ріфмастер, справа Шеремета, тепер Стерненко, там ще. Знаешь, когда ты говоришь политвязни, я вот так переключился только что, потому что я же все время, мы же показываем политвязней в Крыму, да, из Крыма, там, украинских наших всех крымских татар, которых там 130 человек уже, из них там 2/3 крымские татары. Мне нужно было переключиться, чтобы понять, о чем ты говоришь. Продолжай. Ну, я понимаю, конечно, просто это, знаешь, дико звучит. Да. І вони все збільшуються і збільшуються. І зараз найближчим часом буде залежати від того, чи будуть якісь кроки вперед. Те, що в нас судової системи немає, вона вся абсолютно... А ты на суды ходишь, ты видишь, да? Так. Ты же ходишь, я же не был ни разу. Звісно, да. Справа в тому, що щоб не говорили адвокати на захист, це взагалі ніяк не рахується. Які б там не були докази невинуватості, воно взагалі ніяк, воно все ігнорується. Вже просто смішно навіть, реально. І судді такі вже, іноді, якщо раніше ті, хто на поруку брав, запускали і слухали нас. Тобто це і депутати, це там відомі політики,
там волонтери відомі, тобто люди, які ну навіть не просто там друзі, да, які мають якийсь соціальний статус. І зараз настільки вже йде неповага і байдужість до таких людей, до нас, що крім того, що вже не допускають там в зал засідання, не завжди запускають, то ще й не дослуховують. Тобто кажуть, ну добре, на поруки, ну ми приймаємо, але каже, без цього обійдемось, тому що їм вже настільки набридло це теж вислуховувати це годинами. От раніше ми думали з першого разу, коли таке відбулося, ми подумали, що все це добре, значить не будуть вислуховувати, значить вже все, Андрій поїде додому. Тобто буде змінений запобіжний захід. Ну, але так як ну, вже настільки чихають в обличчя, і зараз подивимось, що буде. Ой, звісно, треба змінювати систему і тих людей, які знаходяться на керівних посадах, тому що все, що відбувається, при тому всюди, і дуже поки що сумно. Але, ну, знаю, там Зеленський, бачиш, потрохи там почав там боротися з проросійськими Да, каналами. Это было для многих удивительно, а для так, тебя. але тут теж йде така, да, аналітична, якщо аналітично розглядати це все, то, в принципі, просто там закритий канал Медведчука – це не вирішення проблеми, тому що вони з одного медіахолдингу можуть перейти в інший. Тобто тут треба припинити взагалі цей поток російською мовою фінансування і бізнесу взагалі. Тобто, ну, і відкривати судові справи. Да, они сразу купили же другой канал, правда, его отрубили, да, но они еще просто, купят, да, там, да, деньги-то тобто есть. Це, на ці такі проблеми, да, як АТР, бачиш, очі закриваються. Там, наоборот, Тобто денег таке столько, что враження, девать що некуда. це як замилювання йде очей, щоб ну, люди подумали, що о, клас, почалися якісь дії позитивні, да, проукраїнські. Це буде, те буде. А те ж саме, ну, не буду казати прізвищ, чи там які підрозділи, але я тобі розповідаю нещодавно ситуацію на війні в нас на фронті, на Сході, що почалися обстріли, приїхали високі посади, сказали на канали, на новини, що можна відповідати на обстріли. Тільки вони поїхали, хлопці прибігли раді, тому що дійсно зараз йдуть знову дуже сильні обстріли наших позицій. І їм тільки приїхали журналісти і одразу сказали, ні, не можна. Тобто це йде вже теж інформаційна війна. Нас дурять. Те, що насправді відбувається в країні, ми не знаємо. Ну, ми знаємо, да, ті, хто там всередині в цьому всьому. А люди, звичайні, які там сидять, дивляться телевізор, вони не знають, що відбувається. Ты знаешь, что мне рассказывали недавно? Я не буду именно, ну, потому что мне товарищ рассказал, коллега, он тоже был у военных, вот только вернулся 2 дня назад, и вот там был очень высокий чиновник украинский, очень высокий, который чуть не лично сказал «фигачьте». А можливо, це одна і та ж сама історія? А ребята фигакнули. Ага. Прилетели из штаба и доганы им всадили. И кому тут жаловаться? Вот этому Ну, і що робити? человеку, Хлопці, который да, сказал, їх или ранять, кому? а їх вбивають. І що, сидіти як терпіла? Ні. Слушай, ну мне кажется, русские закончат скоро этот До речі, здається, що... страшный театр, который каждый день нам обходится жертвами, и причем безответными во многих случаях. Сегодня же ты слышала, нет? Это, наверное, на съемках было, что там так называемая полиция, милиция ДНР или что-то там заявили, что они дали разрешение открывать предупредительный огонь по всей линии фронта. То есть фактически до свидания, перемирие, мы можем везде предупредительный огонь. Не чула. Да, вот это последняя новость, да, и, по-моему, Кравчук сказал, что типа все это нарушение, ну, раньше-то не видели, конечно. Да. Кошмар. Ну, Я знаю, що і техніку нова російська техніка з'явилась по периметру десь декілька діб тому. Расскажи, правда, про армию. Ты же общаешься постоянно, даже больше, чем... Ну, вже не настільки часто зараз, тому що... Ну, что говорят твои друзья с фронта? Та що говорять? Ну, ти знаєш, дух, звісно, бойовий в хлопців, але ну, не хочеться зараз там розкривати якихось там, да, таємниць, там ще щось. Ні, без этого. Вони все одно працюють, звісно. Тобто, ну, наші хлопці не терпіли, скажімо так. Ні. Ну, але це боляче. Це те ж саме, як ти зараз борешся там за свій канал, да, щоб він залишився, але тобі не дають. Знаєш, як от сковані ці зжаті руки. І це, ну, це важко. Ну, коли людина хоче захистити свою землю,
але вона відчуває незахищеним своє життя, тому що вона просто не може його захищати, виконуючи повноцінно свої військові обов'язки. Вообще, конечно, знаешь, Ну, як так идешь можно? в позиции, да, и ты знаешь, что по тебе может работать Да. снайпер, и ты знаешь, что вот рядом через сколько-то километров, вот сегодня одного убили снайпер, Да. потом другого. В принципе, за такие вещи раньше, я не знаю, как сейчас просто, раньше накрывали просто сразу. Звісно, Да. А сейчас нет. одразу. Сейчас за это Ну, выговоры дают. Да. Да. І, на жаль, що дійсно в новинах не говориться там, да, вся правда, яка є. Но почему сводки-то есть каждый день, а какую правду скрывают? Вот про это, про чем, что, о чем ты говоришь? Про те, що от відповідати, то дозволяє, то не дозволяється. Тобто одне сказали, там, а насправді там цього не можна. По сводкам, ну, бачиш, як, ну, насправді, мені здається теж, що не все таке. Тому що я бачу у Фейсбуці там обурених волонтерів, ще щось, які там у військовому шпиталі, чи там десь вони допомагають, і пишуть, що ось чому там нема цього, да, там в новинах, що там хтось загинув хлопець, да, його, та чи там ще щось. Ну, тобто, це таке. І взагалі зараз якісь такі, я не знаю, чи зараз дійсно буде ну, справжня проукраїнська війна така із каналами, і на фронті теж дозволять нормально хлопцям працювати, чи просто нас взагалі знищать? Ну, мені якось поки що не дуже весело. І те, що зараз почали знов там артисти різні повертатися з Росії, давати тут концерти, і Ані Лорак, здається, вже тут знову була на Інтері, виступала, і ще там. Да? Да. Ну, тобто це якось так, знаєш, таке враження, що ми знов повертаємось в такі часи Януковича, але при там війні, да, з України з Росією гібридній. Тобто це якось так все дивно і... Ну, Є речі, багато речей, про які просто там, ну, не можна говорити, але поки що вони не дуже втішні для держави. Хорошо, для что тебя радует? О, Давай так. в державі чи в житті? Не в державі, і в житті. Ти ж не відокремлюєш себе від держави. Я не відокремлюю, але я більше тішусь тим, що відбувається там десь поруч. Тому що якщо постійно думати про політику і про те, що в нашій країні відбувається, то взагалі можна дахом поїхати. Ну, тому що тут безлад повний абсолютно у всьому. Тішить те, що в державі, це те, що в нас нарешті йде популяризація українською мовою, що знімаються фільми українською мовою, що артисти раніше там вважали немодним співати українською мовою, А зараз вже немає такого. Пам'ятаєш, там 5 років тому чи 6-7 казали, та ну, такі ліміти на мову, там на радіо, ніхто слухати це не буде. Нічого не сталося, навпаки. Тобто? Ну, більше стало співати українською мовою. Так, але зараз це... знову, я бачу, почали повертатися вже російські пісні, почали з'являтися російською мовою. Тому що, наприклад, минулого року, ну, якось тенденція така була, що навіть усі такі оці молодіжні, да, поп-гурти, вони теж почали співати українською. А зараз знов почали всі, реально топ такі артисти, почали знову співати російською. Тобто, дивно. І гурти, і сольні виконавці. Ну, але це таке, ти знаєш. Головне, я вважаю, зараз це для держави все ж таки вийти на рівень правди, не обдурювати людей. І дійсно припинити вже цю війну, відновити дію АТР. І багато чого. Список може бути дуже-дуже великий. Нам би, знаєш, Але це все, знаєш, як емоції, як ти казав. Нам бы сначала войну внутри друг с другом прекратить. Так. У нас, меня вот я всегда, значит, зло берет, когда начинают люди, ну, условно говоря, про украинский, я же не беру ПСЖ какой-то, да, начинают друг друга хаять в Фейсбуке, начинают что-то друг про друга писать. Это волонтеры грызутся друг с другом. Какие-то... Я вообще на это смотреть не могу, я просто, ну, я как бы знаю, кто у нас враг, я такого видел на протяжении
багато років я бачив. Я просто знаю, что у них праздник всегда. Вот когда у нас, не знаю, отрубается радио, закрывается телеканал, они просто сидят, и вот глядя на то, как у нас в обществе происходят споры, вот эти выяснения, кто у Так, нас... навіть більш за те, навіть зараз там розділяються націоналістичні групи, а там хтось за Стерненка, хтось за Ріфмастера. Я теж вважаю, що потрібно об'єднувати сили заради однієї там мети. Ну, Наприклад, там усіх судебная реформа, ты же сказала. Вот судебная реформа, это Ні, без я кажу, этого навіть вообще про никуда не внутрішнє, як уедем. ти кажеш, що от між волонтерами там і людьми, де як срач називається, вони постійно там друг на друга пишуть усякі гидоти. Ти порохобот, а ти не порохобот. Да, так і люди мають теж, от саме патріоти, націоналісти, вони мають об'єднуватись заради однієї якоїсь мети. І теж не робити внутрішніх конфліктів. Тому що є людина, яка там не зробила протизаконної якоїсь дії, вона знаходиться в тюрмі. А дійсно корупціонери якісь там, злодії і всі інші вбивці, вони знаходяться на волі. Ну, тобто, треба об'єднуватись за однієї мети, заради правди, а не між собою постійно сварити. Знаєш, А просто взагалі дуже боляче, тому що цінності вмирають, і, не знаю, люди жорстокіші стають. Ти не помітив цього? І равнодушні. Да. От не знаю, для мене от взагалі я настільки чуйна людина, що в мене що день народження скоро, а в мене перед днем народження постійно якийсь цей клімакс моральний. Починається якесь поглиблення думок, і все, народ трошки підніме мій настрій. І починається, з кожним роком старше ж стаєш. В тебе, мабуть, теж так, да? З кожним роком мудріший стаєш. І, мабуть, і чуйніший. І так якось от починаєш дивитись, спостерігати за людьми, за стосунками між людьми, за знеціненням любові взагалі, чогось святого. І якось так сумно стає. Думаєш, чи це вже якась деградація йде через... А ти така романтична. Ужасно. Это ужасно, да? Не, я вообще, боже, я не знаю. Це, знаєш, перышко летить, травка зеленіє. Я вже все. Я просто творча людина, але я не якась там, знаєш, заоблачна. Є люди якісь взагалі потеряшки. Я реаліст абсолютний. Але боляче, коли спостерігати, що цинізм, він росте. Можливо, це і добре там в якійсь сфері, це якась самозахист для людей. Але не хочеться, щоб все одно через такі проблеми, бідність, зубожіння в людей, все більше росла агресія і цинізм. А знаешь, все-таки, мне кажется, главная причина, ты правильно сказала, есть такое ощущение несправедливости. Условно говоря, какие-то януковические люди, мы даже не будем фамилии называть, да? Они спокойно, они глумятся над страной, у них полно денег, они занимают посады, они говорят, что я как скажу, так суд и решит, да? А с другой стороны, мы даже тоже не будем имен всех называть, потому что на самом деле много всяких случаев, да, людей, которые, явно не коррупционеры, там, да, явно не януковические, явно проукраинские. Мы даже сейчас конкретное дело разбирать не будем. Но вот почему-то, опять в этой стране больше всего страдают патриоты. И никогда у нас практически не были наказаны настоящие предатели, да. Они либо убегают, либо как-то подстраиваются, да? Мені здається, це взагалі такий історичний факт, і воно так у всьому світі. Да ладно, мне кажется, ни одна страна не пережила такого. Настільки ні, да, в нас просто, да, це... Але все одно завжди все життя справжні люди, які там чесні, з гідністю, борці, революціонери, вони, на жаль, рано вмирали і їх знищували. Таких не люблять. І це сторіччями таке повторювалось. Але не забуваємо про те, що серед цих революціонерів, так званих, є просто люди, які там піднялися на цьому і заробляють гроші. Тобто це не просто там щирий патріотизм. Так як і серед військових є люди різні. А як ти відрізняєш іскренніх патріотів від таких представників? Слухай, це час показує, тобто, знаєш, хтось там стає різко бах-бах-бах, він вже в політиці і дуже там змінюється людина, і ти вже розумієш, що це вже заробітчанин, да? Справжні патріоти, як і, ти знаєш, як це? Люди різні всі. І що головний меседж мій, це про те, що не кожен герой
він насправді герой. Тобто може бути навіть просто звичайна людина, яка там, вона, не знаю, садівник. І це може бути більше герой в житті, чим та людина, яка на війні тримає зброю. Тому що там теж є дуже багато негідних людей. Не професія це будує з тебе героя, а твоя суть, твої духовні якості, твої вчинки. Як я відрізняю, ну неможливо всіх відрізнити. Це треба бути екстрасенсом якимось. Да вы же ведьма. Просто що я Женщина-ведьма. я то відчуваю, да, але там як? Це якось інтуїтивно відбувається. Ти бачиш. Потім видно, хто, якщо, скільки волонтерів не працюючи собі будинки покупляли. Ну, як таке може бути, да? Тебе Це говорили, теж. что ты похожа на Мэрилин Монро? Так. М. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you, and love to Не ожидал. Так. Классно. У нас сьогодні такий різнобарвний ефір вийшов про все. Ты, вообще говоря, проснулась, я смотрю. Ты 2 Мгм. часа спала. Так. Откуда тебе столько сил, скажи? Та бачиш, я прибідняюсь там іноді нею у своєму Фейсбуці. Ой, сил нема, таке життя, жизнь боль. Насправді на мені ще можна цього города і поле спахати. От. Просто дуже люблю життя. Настільки люблю життя, що дуже хочеться багато встигнути. І є якийсь такий страх не встигнути. Того треба жити кожною секундою. У нас в эфире философ Алла Мартынюк. А ты еще, по-моему, психотерапевт или кто ты? Ну, я вивчала це. Просто в мене є свій марафон, до речі, якщо він онлайн, і можуть і кримські татари його приходити. І його можна побачити в мене на Фейсбуці, Це для і в жінок? Інстаграмі. Для жінок. Поки що для жінок, але вже чоловіки просять мене зробити. Називається він «Я краща версія себе». Або «Love Myself» українською мовою, марафон. І в ньому не тільки я, але й психотерапевт. Дуже хороший, дійсно кваліфікований, професійний і реабілітолог. І в нас там психологічні практики для жінок. І навіть спорт. Тобто там зразу все. 2 тижні, і ти і схудла, і мозок собі прочистила думки, і народжуєшся Я сейчас, Алла, заново. пойду по очень тонкому льду, потому что сейчас за сексизм преследуют, за все. Я не сексист, я за весь прогресс во всем. Но скажи мне, ты правда думаешь, что в Украине женщины слабее, чем мужчины? И что их нужно защищать? А хто такі казав? А я сейчас 8 марта, у меня день рождения. У тебя, кстати, когда день рождения? 12 У березня. меня 8. Да. И сейчас уже пишут там, я пойду на марш в защиту женщин, пойду. Я не против любых маршей, ну, как бы, ладно, да. Но действительно можливо, достается женщинам от жизни больше, чем ну, я мужчинам. тобі так скажу. Тебе ж виднее. Да. Я тобі так скажу. По-перше, жінки в нас дійсно дуже сильні. Ну, вот Але да. цим пишатися не варто, тому що це що є показником того, що чоловіки слабкіші, на жаль. Друге, я являюсь експертом на декількох передачах. І я бачу такі ситуації в житті в людей, ну дійсно дуже страшні. І якщо є статистика якась, можливо, в Україні по сімейному насильству, тобто де жінок б'ють вдома, де вони живуть з пияками, там, наркоманами чи ще щось, то так, звісно, треба підійматись. Але ж це не йде якесь глобальне знищення жінок, що треба прям робити якісь такі марші. Я вважаю, що дії мають бути інші. Це збільшення центрів реабілітації для жінок, які потерпіли якогось психологічного насилля. Ну, тобто, просто марш, чи там, це просто, покажуть по телебаченню, да. все. Це не дія якась. Дія – це відкрити реп-центр, зробити рекламу для цього. Кстати говоря, Алла, у меня друг мой и друг нашего канала АТР, Сергей Дмитриев, священник и глава службы социального служения Православной Церкви Украины, он же капеллан 30-й бригады Сергей Дмитриев. Не знаете, я тебя не знакомил с ним, да? Ты не знаешь. Ну, познакомлю. Короче, он капеллан 30-ки с 14 года. Мабуть, Сергей, да. Вот он как раз сейчас создает, они там все это обустраивают, специальный дом для женщин, которые вынуждены бежать от своих мужей.
скрываться. То есть, грубо Так, говоря, розумію. да, то, что вот на Западе уже давно есть, а у нас не очень-то, да? Це дуже жахливо насправді, тому що деякі жінки, не маючи якоїсь фінансової підтримки, тобто вони не працюють, наприклад, в них маленькі діти, і вони не можуть піти з цих Ну да, они особенно беззащитны, Так. да, І получается. навіть в мене була ситуація, коли дуже відомий художник по гриму, кіношний наш, вона опинилася теж в ситуації такій, що їй потрібно було приховуватись, і вона без роботи, і вона дуже боїться, що чоловік забере дитину в неї. Він всім розповідає, що вона психологічно хвора, і вона не має ніякої, тобто, теж от підтримки і не може повернутися до роботи. Ну, таких ситуацій дуже багато є, насправді, це дуже шкода, але зараз все ж таки є центри, які допомагають, які А можна... ты знаешь, да, уже работающие Ну, такие? Так, звісно, і вони є в пошуковій системі і в Google, і на Фейсбуці, там на сторінках. Тому дуже б хотіли звернутися до всіх жінок і Криму, і України, щоб не терпіли знущання, особливо якщо є діти. Тому що діти, які бачать в сім'ї, коли батьки кричать, плачуть чи б'ються, вони вже стають травмованими і вже теж потребують психологічної потім допомоги. А как ты детей воспитываешь? Строго это мама? Я не строга мама взагалі, і мені іноді здається Вона тебе навіть, не що видить вже, да, в принципі, по цим буває, мене вже підриває, якби, да. Але мені іноді навіть здається, що я дитина, а вони мої мама. Мама, ти куди? А коли повернешся? А туди не йди. Правда, похоже, Я да. вже стою така, починаю, і мама моя заходить, і я починаю така звітувати. А мама каже, що ти робиш? Как Я будто из така, школы «Ой». пришла. Да, типу, Дневник будешь смотреть? Це жесть якась. То я їх не б'ю ніколи. І навіть наказати, якщо там кажу, все, я накажу, там заберу телефон, не знаю, на день. Надовго я не можу це Ну, ты же не самоубийца, у детей телефоны отнимать сейчас. в нашем мире. Для мене це жесть. Бачиш, ми жили без телефонів в дитинстві і нічого. А зараз, що ти зробиш? Все змінюється, прогрес технічний. Ну, не надо, росте. не ворчи, не ворчи. Да. Ну, уже другой мир совершенно. У тебя дочь сама выучила английский язык, Да, ты говоришь. Да. Да, чтобы мы бежали от всего, я не знаю, как ты, там, во двор, футбол, там, вообще. Я вчилася тільки, я ж Вчилась, задротила, да? я ж А отлично. ты задрот прям, да? Вот. Угу. Мгм. Я Вот навіть прям не отличница, гуляла. да? Да, золотий медаль в Я думаю, что ты універ. хорошо сохранилась от этого. Це все вегетаріанство. Господи. Ты вегетарианка? Да. То есть тебя даже на плов нельзя пригласить, да? Плов без м'яса. Можна. Плов без мяса. Я виберу. Я плов дуже люблю. Ну а как, там же мясо, там бараний жир. Можна повибирати. Ні. Не, нельзя, да. Тебе отдельно придется Нет. готовить. Да. Хочеться, я так розумію, що скоро ефір, в нас буде завершуватися. Да, 2 минуты. Тому хочеться дуже побажати всім людям, які нас дивляться, не втрачати віру ніколи в себе. Навіть якщо дуже важко, підіймайтесь. Якщо навіть там вам важко йти, то повзіть, але повзіть. Тому що зараз настільки якийсь депресивний стан у всіх. Мені дуже багато навіть подруг, які неймовірно гарні, талановиті, в них втрачаються навіть бажання жити. Це дуже страшно. Тому життя, воно насправді дуже цікаво, і на всі випробування в житті, дивіться так з усмішкою і з тим, що це лише для вас якийсь поштовх ще більше рости вперед. І щоб дійсно наша влада якось стала проукраїнською і робила все заради нашого народу, заради нашої нації. Я дякую тобі, що прийшла. А я тобі. Чоксал. С нами была Алла Мартынюк. К ее словам добавить особенно нечего. Я могу только сказать, что мы не та нация, которая может позволить себе уныние. Да. Вот, и не та нация, которая может сдаться. Мы люди, которые должны за наш Крым, за нашу всю страну бороться до конца со всеми врагами по периметру и внутри. Делать это спокойно, солидарно, вместе, помогая друг другу. Поэтому я вас призываю, всех, кто нас смотрит сейчас и понимает важность того, что мы делаем, и будем делать до конца, сколько нам хватит сил, помогать нашему каналу, подписываться на YouTube, на Facebook, на все соцсети. И особенно важно, если вы считаете нужным помогать регулярно, то на Patreon есть тоже канал АТР, там есть несколько уровней поддержки нашей семьи АТР, как-то там назван очень правильно. Мы действительно канал как семья для тех, кто нас любит и нас смотрит везде, и в Крыму, и на материковой Украине, и во
в таких странах мира, о некоторых из которых я слышал только в школе. Вот. Ну и наши гости — это такие люди, как Алла Мартынюк, как другие известнейшие украинцы, которые просто понимают все точно так же, как и мы, и чувствуют, что наши сердца бьются одинаково. Это был канал телемарафон Саева ТР, «Голос Крыма» Майя будет в эфире. Оставайтесь с нами. До новых встреч, до завтра.